Традиційно з гімнів Польщі та України розпочалися урочистості з нагоди відзначення 4-ї річниці Центру Томаша Оскара Сосновського. Тут працюють над налагодженням україно-польських зв'язків у різноманітних сферах. Підбивають підсумки проробленої роботи за 2019 рік. Було багато спільних таких польсько-українських зустрічей, були виїзди в Польщу, молоді, були до нас тут зустрічали польських дітей, польську молодь. Багато провели різноманітних таких спортивних змагань по футболу, по волейболу. Досить таким мені вагомим було в минулому році, що було пошанування 90-річчя від дня народження Анни Валентинович. Завітав на урочистості і віце-консул Республіки Польща у Луцьку Пьотр Матусяк. Зазначив, за 4 роки співпраці вдалося зробити багато корисних речей. Особливо відзначає різноманітні спортивні україно-польські змагання. Багато вдалося зробитися і є міжнародний такий в кінці вересня міжнародний турнір футбольний м'яч. Пан Ярослав організує це такою, і також приїжджають і з Польщі партнери, і тут з ваших городів. Керівники Рівненського центру Томаша Оскара Сосновського відзначають, є багато планів на цей рік. Одне знають точно – майбутнє України у співпраці з Польщею. Тільки разом, тільки в спільному майбутньому. Да, була важка історія. Деколи навіть була, і це ми говоримо відкрито, трагічно. І ми це пам'ятаємо, ми це шануємо, але майбутнє тільки разом. Ще одним важливим аспектом співпраці з Польщею є відновлення занедбаних пам'ятників польським воїнам в Україні та українським у Польщі. У цьому центр Томаша Оскара Сосновського плідно продовжить працювати. Дарія Солодовник, Павло Невисенко, В'ячеслав Мельник, випуск новин.